Сили оборони відійшли з мікрорайону Канал у Часовому Ярі на Донеччині. Утримання тамтешніх позицій стало недоцільним через значні руйнування. Існувала велика загроза для життя українських військовослужбовців. Командування вирішило відвести їх на більш захищені та підготовлені позиції. Про це заявив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин. Мікрорайон Канал, в який ворог зайшов, утримувати було недоцільно, адже це загрожувало життю та здоров'ю військовослужбовців. Позиції наших захисників були зруйновані. Було ухвалено рішення командування відійти на більш захищені, більш підготовлені позиції. Однак і там ворог не припиняє своїх активних бойових дій. У нього є якісь певні дедлайни, які він не може виконати вже кілька місяців, взяти місто Часів Яр і повісити своє триколорне ганчір'я. Напередодні аналітики Deep State опублікували карти, які підтверджують, що у мікрорайоні не залишилося жодної вцілілої будівлі. Тому подальше утримання руїн і логістичні проблеми могли б призвести до збільшення втрат. Командир тактичної групи «Реванш» Богдан Ходаковський підтвердив, що росіяни повністю окупували район Канал ціною величезних втрат. Процитую. Ворог повністю окупував район Канал міста Часів Яр. Ціною величезних втрат та фактично знищення усіх багатоповерхівок росіяни досягли успіху. І попри неспівмірні втрати, втрата Часового Яру стала ближчою. В перспективі це має серйозні наслідки для зміни оперативної карти Донеччини, заявив військовий. Ну і крім того, за даними аналітиків Deep State, російські окупанти, на жаль, захопили села Сокіл та Восход на Покровському напрямку. На Торецькому вони просунулися у північному біля Дружби, Євгенівки та Новопокровського. Також мали успіх росіяни і на півночі Харківської області. Там просунулися окупанти в Сотницькому Козачку, селище, яке знаходиться на кордоні з Росією, але на захід від нинішнього театру воєнних дій. Кількість постраждалих внаслідок вчорашньої атаки по Дніпру збільшилася до 55. 6 людей загинули, повідомили у Офісі Генпрокурора. На жаль, від отриманих тяжких травм внаслідок вчорашньої ворожої атаки на Дніпро у лікарні померла 60-річна жінка. Нагадаю, що вчора зранку армія РФ направила на місто дрони і ракети. Внаслідок удару в місті спалахнуло кілька пожеж, пошкоджено один із торговельних центрів, автомобілі, заправну станцію. Інформація про масштаби руйнувань, а також кількість постраждалих ще уточнюється. Сьогодні у місті Дніпро оголошено День жалоби. Ну а цієї ночі ворог атакував Україну шахедами. Протиповітряна оборона знищила 21 з 22 безпілотників, які Росія випустила з Курської області, повідомили у повітряних силах. Дрони збито в межах Київської, Чернігівської, Житомирської, Сумської, Дніпропетровської та Полтавської областей. На Житомирщині уламки дрона впали на будинок, сталася пожежа і постраждала його власниця, повідомили в ОВА. А єдиний безпілотник, який не вдалося знищити, влучив в адмінбудівлю на Чернігівщині. Пошкоджені 2 приватні будинки поряд та лінія електропостачання. Президент України Володимир Зеленський не виключив, що Путіна запросять на наступний саміт миру. В інтерв'ю Bloomberg президент заявив, що якщо Росії та Україні вдасться знайти спосіб сісти за стіл переговорів, то він не чекає, що Путін братиме в них участь особисто і найближчим часом, оскільки вважає, що російський президент занадто наляканий, щоб приїхати. Проте не виключив, що Путіна можуть все-таки запросити на саміт миру. Другий саміт передбачає, що буде план з усіма пунктами, як ми бачимо закінчення війни. І на нашому боці буде більше світу. Ми працюємо саме в такому напрямку. Цей план, якщо він буде готовий, ми організовуємо другий саміт миру, і там повинні бути представники Російської Федерації. А хто це буде, ми подивимось. So it would be Putin? То це буде Путін? А я не впевнений. Мені здається, що він боїться виїжджати із Росії. Він тільки їздить в ті країни. But would it be acceptable for you? А хто буде прийнятний для вас? І чи було б це прийнятно, якби сам Путін на саміт приїхав? А є можливість, щоб хтось був замість Путіна? Is it possible that someone else besides Putin замість Путіна хтось буде в Росії? І хто?
Ні, а може до цього моменту вже в Кремлі буде інша людина. Ну що ж, значить буде інша. Також Володимир Зеленський ще раз висловив упевненість, що Сполучені Штати Америки та Китай могли б покласти край цій війні. Америка, Китай. Я думаю, вдвох. Я знаю, що у них є між собою дуже великі питання. Я в це розумію. Але мені здається, якщо ми хочемо, щоб ця війна закінчилася справедливо для України, для всього світу, їм прийдеться знаходити десь якісь позиції, щоб зупинити Путіна разом. Кожен по-своєму. Але разом. В іншому випадку буде запропоновано закінчення війни, яке не буде справедливо для України. Ну а канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Німеччина ніколи не підтримає припинення вогню, яке призведе до капітуляції України. Кремлівський диктатор Путін не має наміру припиняти свою агресивну війну. Таку заяву зробив Шольц під час сесії запитань і відповідей у Бундестазі. Депутатка від лівих Гезіне Льотче запитала Шольца, чи може він запевнити, що Німеччина не стане учасником війни в Україні. Шольц відповів, що може надати таку гарантію, додавши, що це моя позиція як канцлера, але він також наголосив, що Німеччина ніколи не підтримає перемир'я, яке передбачає капітуляцію України. Дивна мирна пропозиція президента Росії Володимира Путіна, яка означала б лише подальші анексії української території, показує, наскільки цинічно там люди думають і що Путін не має наміру припиняти свою війну. Варто зазначити, що під час саміту миру Олаф Шольц різко виступив проти негайного припинення вогню в Україні. Він заявив, що без глибоких переговорів і чіткої дорожньої карти до справедливого миру та тривалого миру така пауза лише легітимізує російське захоплення українських територій і створить новий заморожений конфлікт. Путін може завершити цю війну за 5 хвилин самотужки, сказав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський під час геополітичного діалогу під егідою видання Foreign Policy. А також він додав, що найкращим сценарієм закінчення війни в Україні є не переговори з Росією, а збільшення Києву військової допомоги, щоб країна змогла відвоювати усі захоплені окупантами території. Агресор має зрозуміти, перемогти він не зможе. Путін може зупинити цю війну за 5 хвилин, віддавши наказ на виведення військ. Водночас Україна не має можливості закінчити війну саме так, зазначив глава МЗС Польщі. Цитую, але ми не повинні говорити Україні, що робити, поки вони, українці, не повернуть усі окуповані території. Тому те, що росіяни роблять на цих окупованих територіях, ми не б стали б терпіти у інших країнах, сказав Сікорський. І глава МЗС Польщі додав, що Росії не можна довіряти, адже 2004 року Путін поставив, 2014 року Путін поставив підпис під двосторонньою угодою з Україною і тепер сам же ж її порушує. Щодо закликів країн глобального півдня до поступок територіальних з боку України, то Сікорський зазначив, що Україна має право на збереження міжнародно визнаних кордонів. І навіть якщо влада колись вирішить по-іншому, то це буде справа України та її право. У Зеленського спростували, що президент дасть інтерв'ю Такеру Карлсону. Пану Такеру Карлсону варто уважніше перевіряти свої джерела у ФСБ. Президент України має зовсім інший графік, і Такера Карлсона там немає, написав прес-секретар президента Сергій Нікіфоров. Раніше скандальний американський журналіст Такер Карлсон анонсував своє інтерв'ю із Зеленським, і він заявив, що переговори про цю розмову велися начебто протягом 2 років. Особливо інтенсивними вони були після інтерв'ю журналіста із російським диктатором Путіним. І за словами Карлсона, ось нарешті начебто вдалося погодити зустріч із українським лідером. За його словами, мета цього інтерв'ю – надати американцям таку необхідну інформацію про конфлікт, який повністю змінює позицію їхньої країни у світі. Я нагадаю, що колишнього ведучого американського телеканалу Fox News Такера Карлсона, який приїздив до РФ для запису інтерв'ю із російським диктатором Путіним, було внесено до бази «Миротворець».
Підставою для включення стала його участь в інформаційній війні проти України на боці держави-агресора. Крім того, Карсон звинуватив владу Сполучених Штатів Америки у начебто зраді України. Він також у дусі кремлівської пропаганди спрогнозував, що українська держава нібито перестане існувати через 50 років. Дональд Трамп сподівається, що Байден не вийде із президентських перегонів, бо його легше перемогти. Колишній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, який сподівається повернутися на цю посаду вже цього року, та представники його виборчої кампанії очікують, що глава країни Джо Байден залишиться кандидатом від Демократичної партії на виборах. Вони вважають, що його буде легше перемогти, ніж інших демократів. Про це пише Вашингтон-Пост, посилаючись на інформацію 4 джерел, обізнаних із ситуацією. Очікується, що наступного тижня буде вже оголошено кандидата на посаду від демократів офіційно. Публічно Трамп і його союзники відкинули можливість того, що Байден вийде з перегонів. Вони кажуть, що демократам пізно змінювати курс. Однак у приватних розмовах вони обговорюють і готуються до різних ситуацій, оскільки остерігаються, що іншого демократа чи, наприклад, віце-президентку Камалу Гарріс буде перемогти складніше. Прес-секретарка Трампа Керолайн Левіт заявила, що компанія екс-очільника Білого дому очікує, що кандидатом від Демократичної партії буде саме Байден. Водночас вона також наголосила, що їхня команда впевнена у перемозі Трампа. Ну а тим часом в мережі шириться відео, на якому Дональд Трамп називає Байдена, цитую, купою лайна і висловив упевненість, що він таки зніметься з виборів, а кандидатом від демократів стане Камала Харріс. Хоча, коли саме це відео було знято, достеменно невідомо. Як я впорався з дебатами тієї ночі? О, чудово! Я пнув цю стару зламану кубку гівна. Він, Джо Байден, виходить з перегонів. Це правда? Так. Я вивів його з перегонів. А це означає, що в нас є Камала. Я думаю, вона буде краще. Вона така погана. Вона така жалюгідна. Вона просто до біса погана. Я просто не можу собі уявити. Чи можете ви уявити собі цього хлопака, Джо Байдена, який має справу з Путіним та представником КНР, цією жорстокою людиною? Він жорстока людина. Дуже крутий хлопець. Вони тільки що оголосили, що Джо Байден, ймовірно, йде. Тим часом сам Джо Байден пройшов медичне обстеження і запевнив, що не буде знімати свою кандидатуру з виборів. Також він додав, що проблем зі здоров'ям у нього немає, і невдовзі він зустрінеться із губернаторами-демократами, щоб обговорити свій невдалий виступ на дебатах. У одного із найбільших партнерів України, Великій Британії, сьогодні дострокові парламентські вибори. Консервативні чинні партії пророкують один із найгірших результатів в історії. Згідно із соціологічними опитуваннями, прем'єр-міністру Ріші Сунаку та його консервативній партії загрожує нищівна поразка, а її 14-річному правлінню прийде кінець. Опитування дають переконливу перемогу лейбористам на чолі із Кіром Стармером, який обіцяв відкрити нову главу в історії Великої Британії. Згідно з результатами опитування, проведеного соціологічним інститутом YouGov, лейбористи можуть домогтися найкращих результатів з 1832 року та отримати в Палаті громад 431 місце із 650. Деякі аналітики прогнозують, що лейбористи зможуть завоювати навіть 484 місця. Зараз вони мають 202 депутатські мандати. Присутність консерваторів у Нижній палаті скоротиться за прогнозом до 100 місць. У британському уряді уже заговорили, що Росія намагається вплинути на волевиявлення. Я нагадаю, що Ріші Сунак заявляв, що у разі приходу до влади лейбористів багаторічна підтримка України Лондоном може опинитися під загрозою. Хоча Кір Стармер запевняв, що він продовжить підтримувати Київ та дотримуватись фінансових зобов'язань. Під час саміту НАТО, який пройде 9-11 липня у Вашингтоні, Україні запропонують конкретні шляхи для прискорення її майбутнього членства в Альянсі.
Про це розповів заступник помічника держсекретаря Сполучених Штатів Америки у справах Європи та Євразії Дуглас Джонс в інтерв'ю «Голосу Америки». І за його словами, у підсумковій декларації буде підтверджено, що Україна стане членом НАТО, проте конкретне формулювання ще узгоджується. Джонс також зазначив, що Альянс обговорить, як допомогти Україні захиститися від російської агресії зараз і як стримати країну-агресора Росію в майбутньому, а також як підготуватися до членства в НАТО. Цитую: «Разом – це те, що ми називаємо містком до членства в НАТО. Підтримка, яку ми збираємося надати на саміті, дійсно допоможе прискорити шлях України до членства в Альянсі», зауважив посадовець Держдепу. Росія планує продовжити постачання газу до Європи через Україну після 2024 року. Віце-прем'єр Росії Олександр Новак заявив на саміті ШОС у Казахстані, цитую: «Ми готові постачати газ через Україну після 2024 року. Постачання здійснюється з їхньої території, у них свої правила, питання не в нас, все залежить від бажання України». Раніше президент нашої держави Володимир Зеленський заявив, що Україна веде переговори про постачання природного газу з Азербайджану до Європейського Союзу через українську ГТС, прагнучи зберегти свою роль транзитної країни та допомогти західним сусідам гарантувати енергетичну безпеку. За його словами, це одна із пропозицій, які наразі обговорюються. Водночас Зеленський наголосив, що Україна не має наміру продовжувати контракт транзиту газу з Росією. Своєю чергою німецьке видання повідомило, що Єврокомісія також нині розглядає варіант збереження транзиту російського газу через Україну, але через європейського посередника. За даними видання, ЄС розглядає можливість укладання нового контракту між «Газпромом» та європейською компанією, яка купуватиме газ на російсько-українському кордоні та оплачуватиме його транзит через Україну. Однак для цього потрібна згода української влади. Торік, згідно з угодою 2019 року, газотранспортною системою України до ЄС було перекачано майже 15 мільярдів кубометрів російського газу. Сьогодні своє професійне свято відзначають наші поліцейські. Дата святкування приурочена до події 2015 року, коли перші патрульні поліцейські прийняли першу присягу на Софійській площі у Києві. Цей день є нагодою для всіх громадян згадати про ту роль, яку відіграє Національна поліція в нашій країні, а також подякувати нашим поліціянтам, які захищають життя та Україну, забезпечують правопорядок у тилу. Адже правовою державою є тільки та, яка здатна надати безпеку своїм громадянам при реалізації ними своїх прав і свобод. Президент України Володимир Зеленський також привітав наших правоохоронців із Днем Національної поліції України, подякував за службу, захист, а також за те, що поліцейські рятують життя після російських ударів, евакуюють з місця небезпеки, допомагають людям, що постраждали від проявів злочинності, та повертають справедливість в Україну, фіксують усі обставини і формують доказову базу російських злочинів. Ну і вся команда 24 каналу також приєднується до привітань, і ми щиро дякуємо нашим правоохоронцям за безпеку.